гарно дякуємо всім стипендам за надану гуманітарну допомогу у вигляді таких гарних бульйонів. Хлопцям піде на передову, все в бліндажі, зима йде, буде тепленько. Дякуємо всім стипендам, всій компанії «Стенлі» за надану гуманітарну допомогу. Все піде на передову, слава Україні! Зараз перебуваємо на Чарівні, Донеччині, разом із 72-ю бригадою і організацією «Київ Дефендерс», яка приїхала до нас у гості, і хлопці привезли до нас такі от чарівні печі бульяни, різноманітні інструменти і камуфляжні сітки. Від імені бригади приношу велику вдячність компанії «Стенлі» за те, що вони подарували такі от інструменти і також машинну масу. Дякую за такі от камуфляжні сітки дівчатам на Чернівців, які вже вдруге передають їх нам. Передати кілька слів подяки «Бігу Сімко» та «Київ Дефендерс» за те, що зібрали кошти, доставили прямо до місця виконання завдань 79-ї ОДШБР. Ця зарядна станція послужить вірою і правдою для нашого підрозділу і виконання завдань. Організації «Київ Дефендер» та будівельній компанії «Стенлі» за надані будівельні інструменти. Слава Україні! Слава! Дякую «Київ Дефендер» за допомогу окремо фірмі «Стенлі» за добру якість, за допомогу надану «Київ Дефендер» фонду ОК і Каті за надані лопати. Сьогодні вас вітає Миколаївська територіальна громада Синельниківського району. Висловлюємо дуже велику вдячність команді «Київ Дефендер» та фонду Тараса Бульби за надану кучу для наших ВПО. Слава Україні! Героям слава!